Світ дорослих і світ дітей часто переплітаються, але у дітей є свій, особливий погляд. На радіо 49 «Паралель» завітали юні журналісти медіа-студії «Генерація UA», аби поділитися власним баченням життя. Вітаю вас на радіо 49 «Паралель». Ви слухаєте програму «Думка дітей». Для вас працюю я, Вероніка Рачок, і сьогодні ви дізнаєтеся 5 способів незвичайного святкування Нового року. Святкуємо Новий рік активно. Годі вже сидіти та жувати нескінченну їжу. Чому б не покататися на козниках або санях? Такі собі згадки про безтурботне дитинство. Зустріньте свинку, символ цього року, у незвичайному місці. Для цього чудово підійде дах будівлі, занедбана історична пам'ятка у вигляді інсталяції корабля або поляна посеред місцевого лісу. Тільки, будь ласка, не треба бути схожими на хрюкаючий символ цього року та залишати після себе сміття. Подорож до іншої країни. Якщо ви маєте хоч якісь накопичення, цікаву ідею буде витратити їх не на новий комплект посуду, рибацький човен або одежу, а на поїздку до іншої країни. Завести нові знайомства, побачити різницю в культурі та поділитися своїми новорічними традиціями. Все це значно цікавіше, аніж пиття алкоголю в колі друзів у своїй хаті та слухання все тих же обіцянок президента. Життя коротке, так проведіть його цікаво. Свято в літаку. Якщо ви вже так бажаєте зустріти Новий рік у чотирьох стінах, чому ними не можуть бути стіни літака? Краєвид значно краще, відчуття більш цікаве, та й буде чим пишатися. Сміх без алкоголю. Якщо вам вже нічого втрачати та ви палаєте ідею зустріти Новий рік новою людиною, відмовтеся від ігристого вина або коньяку. Сік чи на останній випадок газована кольорова вода все одно будуть корисніше, ніж традиційні напої, після вживання котрих багато хто втрачає розсуд. Повірте, і організм, і ваші знайомі скажуть вам спасибі. З вами була Вероніка Рачок. Незвичайних вам свят. Почуємось. Проєкт «Генерація UA» функціонує в рамках програми «Сприяння розвитку міжсекторного партнерства в цілях захисту інтересів дітей», долучення ВПО до активних учасників процесу, що реалізується за ініціативи Дитячого фонду Німеччина та МБФ «Жовто-блакитні крила», за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.